Влада не краде з бюджету, бо він на 60% формується західними грошами. Є розуміння, що якщо тут почати зараз красти, то ми просто не будемо тримати грошей Заходу. А без цих грошей немає за що платити зарплати військовим будь-кому. Тобто це гроші, які дають нам жити і воювати. Пане Віталію, добрий день. Вітаю вас на першому каналі «Суспільного мовлення». Львів, все, такими словами ви розпочали один з нещодавніх своїх дописів на сторінці у Фейсбуці. І, як зауважив один з коментаторів допису, я хочу процитувати, такими словами, починати пост у наш час – це можна людей довести до інфаркту. Це цитата з ваших коментарів. Тож, якого Львова це стосувалося? Боже, я в цьому плані Львів як місто. Взагалі, ви не повірите, взагалі не подумав. Тобто, бачите, а люди подумали. Господи, я щиро перепрошую читача. Я, правда, тепер, тільки тепер зрозумів, що він мав на увазі. Не місто Львів, а Львов – це суддя, найвищий суддя в господарському судочинстві України. Це керівник, бувший керівник господарської касації в Верховному суді. Тобто це найвищий суддя, який розбирає майнові спори, особливо бізнесові спори. Все це означає, що голова Верховного суду звільнив його, виключив його зі складу суду. Питання закрите, він, очевидно, доведено громадянин Російської Федерації, і, очевидно, він не може бути суддею. Є пряма норма Конституції. Як тільки суддя отримує громадянство іншої країни, він автоматично втрачає, перестає бути суддею. І по-хорошому його б мали викинути колеги з господарської касації. 18 людей проголосувало проти. Троє ще просто не прийшли. Таємне голосування. Зуважно. Таємне голосування, і ми не знаємо прізвища цих 18. З хорошого 22, мені здається, проголосувало за його виключення. Але при цьому ми з вами розуміємо, що половина господарської найвищої судової гілки влади, інституції судової гілки влади, нормально з тим, що громадянин РФ був їхнім керівником. Я звертався до суддів, які проголосували за його звільнення. Друзі, напишіть публічно, що це були ви. Нам легше буде інших 18 вирахувати. Вони теж будуть, вони збрешуть. Але ми співставимо і виявимо цю історію. І ще до СБУ прохання. Ну, друзі, це ваша робота. Це не ГО має робити. Я не, що ваші колеги, журналісти цю інформацію оприлюднили про його громадянство. Не СБУ. І в мене питання до СБУшників. Друзі, очевидно, це ваша, так м'якше сказати, ваше, м'яко кажучи, недопрацювання. Допрацюйте по тих 21-му, хто його захищав. Бо немає мотивації його захищати, окрім як 18 захищали, троє не з'явилися. Не прийшло. Ну, це те саме, фактично. Тобто, мені цікаво, є дискусія, чому вони це робили. Хтось каже, що це корупційні зв'язки, один одному повинний. Я так не думаю. Бо для корупціонерів було б вигідно його злити. Ти його злив, відвів увагу від себе, звільнилося хлібне місце. Голова, тьорки, хто з ким, як, куди. Для корупціонерів це можливість. Я думаю, що серед тих 18 і 3 точно є не один громадянин Російської Федерації. На вашу думку, що має відбуватися далі? Чи можна притягти Богдана Львова до відповідальності? Якою ця відповідальність має бути? Це чудове запитання. Чому я щасливий з фіналу, з напівфіналу історії? Тому що його звільнив голова Верховного суду. Так, господарська касація, пробачте, облажалася. І з цим треба розбиратися. Але голова Верховного проявив очевидне лідерство. Він зробив по закону, але він його звільнив. Бо якби голова Верховного цього не зробив, то на Верховному суді можна було б хрест ставити. Бо вони, їм на закон начхати було б, якби не звільнили. І вони не розуміють. І на Конституцію. Базових, на Конституцію, на закон профільний, там та сама норма. Але, слава Богу, проблему з його суддівством вирішили всередині Верховного суду. Це все, що суд міг зробити. Слава Богу, рухаємося далі. Далі, мені здається, президент мав би забрати в нього громадянство. Якби президент до цього не забирав громадянство в інших громадян України з іншими громадянствами, окей, був би варіант. Бо це перший прецедент, незрозуміло, забирати, не забирати. Оскільки президент забирав громадянство в аналогічних ситуаціях. Досвід вже є. Тому ти там не можеш забирати, а тут лишити.
Тому мені здається, що президент, я б на його місці почекав би, поки петиція назбирає голосів, там зовсім мало там лишилося. Трішки лишилося, так. Я думаю, 2000, що вже... мені здається. Ну, ось питання 2-3 днів. Угу. І потім, мені здається, було б правильно забрати вдову громадянство. Далі. Але ж покарати за, ну, фактично, за внесення недостовірних даних в декларації, це інша приховування інформації. Ви праві. Це паралельний трек, яким зараз займається НАБУ щодо, власне, невнесення відомостей в декларацію. І це просто окрема кримінальна історія вже в кримінальному процесі. Але давайте підсумуємо. Львов – все. Тобто вже він не впливає на цю систему. Людина. Богдан Львов. Богдан Львов. Мені важливо дві зараз речі. Половина господарської касації. Ну, ми ж розуміємо, що це неадекватна історія, і вони там, це далі судді. Чому господарська касація така важлива? Бо для бізнесу вона найважливіша. Бо всі майнові спори ось там відбуваються. Все рейдерство ось там відбувається. Трошки в адмінській касації, але переважно ось там. Це остання інстанція, грубо кажучи. Вище нікого немає. Так. І це про бізнес. Якщо там половині суду начхати на пряму норму Конституції, то який інвестор сюди прийде? Щоби що? Тому з цим треба розібратися, треба оцих хлопців почистити. І друге, ну, СБУ мало би в себе розібратися. Як так трапилось? Як вони пропустили на чолі цілої ланки суду громадянина Російської Федерації? Це ж він там не єдиний і не тільки в Верховному суді. Тобто, якщо там дірка, то можна припустити, що вона в дуже багатьох місцях. Тому СБУ має в себе поремонтувати процес, щоб так більше не було, і зробити перевірку по інших топ-посадовцях. Ще одна цікава епопея завершилася ще наприкінці липня, майже дворічна, із призначенням керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І пам'ятаю, в одному з інтерв'ю, одному з видань, відповідальність за затягування цього процесу ви поклали на голову конкурсної комісії з обрання керівника САП Катерину Коваль. І потім у вас навіть був допис в соцмережах з приводу того, що ми в ЦПК, тобто в Центрі протидії корупції, не забудемо про вас, пані Коваль. Нагадали мені. Не забули? Забули. Чесна війна. Ми мали раз в півроку, мені здається, дивитися, хто наш адвокат. Тобто нас заробляє тим, що не замовляють послуги. Ми мали знайти спосіб дізнатися, хто продовжує замовляти послуги в людині, яка закопувала 2 роки репутацію цілої країни. Дякую, що нагадали. Чесно, через війну, прошу, через службу забули. Дякую, ми поцікавимося. Єдине, що я поправлю, з вашого дозволу, там була дискусія в тому, хто стоїть за нею. Я вам так скажу. Історію завершено. Слава Богу. Слава Богу, що ми маємо діючий працездатний орган. І в мене прохання до української влади, давайте не повторювати історію з антикорупційним бюро. І що робити для того, аби уникнути повторення таких затягувань з конкурсами? Я оптиміст. Конкретно в САПі треба поміняти в законі процедуру, і це буде зроблено, мені здається, до кінця цього року. Це буде одна з вимог наших європейських партнерів. Так я передбачаю. Друга історія з антикорупційним бюро. Там є спокійнішим, бо там комісія 6 людей, не 11, 6, з них 3 міжнародники, це половина комісії, з бездоганною репутацією. І в них превалюючий голос. Тобто, якщо тройка-трійка від української влади десь буде, ну, себе неадекватно вести, я думаю, що такого не буде. Але якщо раптом, вони своїми голосами спокійно будуть проводити конкурс. Менше з тим, конкурс відбувся новим очільником спеціалізованої антикорупційної прокуратури, призначено Олександра Клименко, новопризначеним генеральним прокурором паном Костіним. Що змінилося в роботі спеціалізованої антикорупційної прокуратури з часу призначення Клименка? Як би ви оцінили результати оцих кількох місяців його роботи? Мені здається, 1,5 місяці. Я вам розкажу. Дивіться. Роттердам Плюс. Одна з найбільших корупційних схем в історії країни. 40 мільярдів. Коротко про що це? Роттердам Плюс? Щоб глядачі розуміли. Ми з вами переплачували за комунальні послуги, тому що в них вписали формулу, по якій діставка енергоносіїв рахувалася, ніби вона була з Роттердаму, а вона була з окупованих територій. Угу. Якщо коротко. Так. Цю справу 4 рази закривали. 4 рази. 4 рази ми відбувалися. В судах, в інший спосіб. Бувша генпрокурорка захищала прокурора, який закривав справу. Одним словом, прийшов новий керівник САП, справа пішла в суд. Крапка.
розслідування закінчено. І тепер в суді розберемося, хто правий, хто не правий. В публічних слуханнях перед усією країною. Але епопея з закриванням справи закінчена, розбереться суд. Ідемо далі. В першій історії в країні вперше було обшукане помешкання олігарха, де він живе. Коломойського в Букавелі. Вперше в історії України. І не потекло, до речі. Він не був попереджений. Тобто це відбувся справжній повноцінний обшук. Йдемо далі. Вручено підозру Трухіну, той, що не встиг піти в ліс. Депутат «Слуг народу», дуже впливовий депутат, між іншим. Він отримав підозру, і якщо не помиляє, справа вже пішла в суд. Не буду вас переконати, мені це вже пішла в суд, або найближчим часом піде ця справа в суд. Що там далі було? Коломойський, Роттердам Плюс, Трухін, щось було ще, крім поточних справ. Центренерго. Центренерго, підозри, розширення кола підозрюваних. Тобто, це лише початок. Чому? Тому що в нас 10 найкращих прокурорів з 40, 10, з 35, перепрошую, воюють. І їх треба зараз повернути назад в роботу, бо це третина прокурорів, і це найкращі прокурори. І зараз цим окрема історія. Уявіть, вони повернуться назад, 10 прокурорів найкращих. Зовсім інша буде динаміка. От повірте, зовсім інша, ще краще. Ну і важливою є посада голови НАБУ, директора НАБУ. Все ж це правоохоронний орган. І в таких організаціях важливе лідерство. Є процедури, корпоративна культура, це сильна структура, сильна інституція, але лідерство важливе. Тобто, чи можна так зробити висновок, що ось ці два місяці, що пан Клименко на посаді, ви характеризуєте як позитивна динаміка в його роботі? Надзвичайно позитивна. В роботі позитивно. Спеціалізованої антикорупційної прокуратури? Надзвичайно ефективно. Тепер всім очевидно, чому так довго блокувалося його призначення. І це лише початок. І ми вже бачили кілька атак на повноваження антикорупційних інституцій. Я думаю, вони не останні і будуть продовжуватися. Чого ви ще чекаєте? Ну, поза тим, що вже відбулося за ці два місяці, на які гучні можливі розслідування від САП? Чим мені подобається НАБУ і антикорупційна прокуратура? Вони не говорять до моменту реалізації. Тобто про їхні розслідування ми взнаємо тільки в момент вручення підозри. І я вважаю, що це правильно. Є багато зловживань навколо теми корупції. І цим зловживають часто органи, от ДБР цим зловживає, БЕБ цим зловживає, що вони ще підозри не повручали, А вже призначили винних. Мільярдні схеми, той винний, той... Друзі, давайте, якщо хтось винний, або ви так вважаєте, ваше право, підозра, комунікація. І це правильна стратегія правоохоронних органів. Я просто закликаю всіх інших перебрати цю практику. Поки нема підозри, пробачте, не відкривайте роти. Є підозра? Нормально. Бо там, чому можна говорити про підозру публічно? Бо там запобіжний захід, і це все одно буде суд. Тобто це вже публічна частина справи. До цього, шановні правоохоронці, вибачте, закрийте роти. Бо ви ще нічого не назбирали, а комусь репутацію вже знищили. Давайте без цього. Чи є якісь справи, розслідування, по яких, на вашу думку, гальмуються з боку антикорупційних органів? У мене більш очікування не по справах, а по повноваженнях. Наприклад, зараз антикорупційний прокурор Клименко не може сам починати екстрадицію підозрюваних. Фігурантів, підозрюваних, тому що це через генпрокурор робиться. А я ще не певний в генпрокурорі українському. Ми ще придивляємося. Чому? Що вас насторожує в ньому? У мене нема маркерів, коли він робив речі, що йдуть всупереч волі політичної еліти. Я не кажу, що він поганий. Я кажу, що я не знаю. У нас є кілька маркерних речей, по діях, на які ми будемо оцінювати генпрокурора. Поки що до них не дійшло. Я пам'ятаю, один з маркерів, який вас насторожив, це було те, що на посаду генпрокурора призначили депутата з владної фракції, так? Владної партії. Цей маркер залишився? Це неправильно в принципі. Тобто це маркер, який на старті дав людині мінус в репутації і довірі. Навіть якщо Костін класний, а я сподіваюся, він класний, припускаємо, то для своїх колег на Заході його сприймають як політичного ставленика. Навіть якщо він таким не є, він депутат провладної партії. Він починає... Такий початок – це початок з мінуса. А нам треба зараз плюс до генпрокурора. Навіть не в корупційній історії, в історії злочинів, доганяння Росії за злочини війни. Тому це погано. В принципі, погана історія, коли генпрокурор є політичним призначенцем. Це має бути конкурс, де перемагає кращий.
І тоді він переміг в конкурсі, і він починає з плюса. Він переможець, нічого нікому не повинний, він професіонал. Сама посада потребує такої логіки. Це зараз не про прізвище, це про логіку посади. Тому в антикорупційній стратегії, яка є законом в Україні, передбачений, мені здається, пункт про зміну закону про прокуратуру, який передбачатиме конкурс. Я за конкурси, чесно вам скажу. Зрозумів. Ви вже почали говорити про конкурс для призначення нового директора Національного антикорупційного бюро. І це є однією з вимог Європейського Союзу для того, аби ми зберегли за собою статус кандидата в члени Європейського Союзу. І там ще є одна з вимог – це запровадження реформи Конституційного суду України і забезпечення прозорого процесу відбору суддів. На вашу думку, чи все гладко зараз у нас із цими двома питаннями – з конкурсом НАБУ і конкурсом члена КСУ? З НАБУ легше. Є конкурсна комісія, ми знаємо ці прізвища, воно рухається. Десь, думаю, найближчим тиждень-два буде оголошений початок збору документів від кандидатів. Тобто, чесно, з НАБУ я поки що спокійний. Там була одна спроба влади зробити конкурс контрольованим, не влади, частини владної команди. Мені здається, з того, що я бачу в полі, президент дав по голові і ця історія полягла. Там міжнародні партнери включилися, медіа включилися, президент включився, був змушений, мені здається. Тут я спокійніший. З КСУ важче, бо там зайшов закон, про який ніби от регламентує цю процедуру виборності суддів. Законопроект, перепрошую. У мене з ним яка проблема з цим законопроектом? Він не поганий, так, він не є поганим. Тобто це краще, ніж зараз 100%. Просто Європейський Союз оцінюватиме, чи ми виконали цей пункт, виходячи, чи прийнятий закон відповідатиме рекомендаціям Венеційської комісії. Висновок Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу щодо цього законопроекту. Проект закону не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням у сфері європейської інтеграції. Я щиро радий за наш комітет. Європейському Союзу наш комітет, вибачте, набагато... Наш комітет набагато менш важливий, ніж Венеційська комісія. Комісія Венеційська прямо сказала висновку. Має бути залучений громадянське суспільство. Там просто був інструмент ГРД, громадської доброчесності. Угу. Залучений в конкурсну комісію. Має бути, чи вони рекомендували? Тому що я дивився висновок Венеційської комісії, і вони вживають такі фрази «міг би також включати», да. А також «можна також скористатися досвідом». Ну, дивіться, як на мене, краще було би включити цю рекомендацію в тій чи іншій формі, щоб не відкривати дискусію. Бо ти, коли відкриваєш дискусію, створюється поле для опонентів. Моя порада була би не створювати, в принципі, поле для дискусії проти нашої євроінтеграції. Не зобов'язаний парламент дослівно виконувати цю рекомендацію, бо ГРД немає. Тобто повноваження цієї ГРД закінчені. Но я би врахував в якійсь формі. І ми дали кілька варіантів для Офісу Президента, для парламенту, як це можна зробити. Моя порада – врахувати в тій чи інший спосіб. Чи врахують? Побачимо. Вже кілька місяців пройшло з того, як був ухвалений закон, який дозволяє конфісковувати майно російських олігархів, яке перебуває в Україні. Втім, про перше таке рішення ми почули ще на початку вересня, коли Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про конфіскацію активів Євтушенкова, одного з найбагатших людей Росії. Чому ми далі не чуємо про гучні справи щодо конфіскації активів уже на якому місяці війни повномасштабної Росії проти України? Я оптиміст. Це я вже пам'ятаю. Через те, що ми не чули медіа, суспільство, медіа, західні партнери почали питати. Суспільство очікує на ці справи, очікує, коли будуть прийняті відповідні рішення. Почали питати влади, а де ж, друзі? І з хорошого, минулої п'ятниці Рада національної безпеки прийняла великий пакет таких санкцій. Нам говорять про 1300 суб'єктів, серед яких є олігархи російські, в яких багато майна. Фрідман, Дерипаска, Лісін, багато. Це не всі, але більшість. Якщо це правда, а мені джерела говорять, що це реально правда, то ми очікуємо указа президента, яким вводиться рішення РНБО в дію. Він, цей указ буде, може кінець цього тижня, може початок наступного. Ось він буде. Після цього Міністерство юстиції іде в антикорупційний суд, забирає майно. А там майна
Якщо включив, коли РНБО всі включить, то це приблизно 2,5-2 мільярда доларів у нас лежить. Угу. Тобто цей процес почався. Побачимо указ президента, бо там будуть прізвища зрозумілі. Но нам підтверджують з усіх боків, що реально найцікавіші під санкціями. Це перший крок, тому що да, 2 мільярда – це багато. В США лежить 300 мільярдів, за які треба поборотися. Але між цими 300 мільярдами і 2 мільярдами, бо це 300 мільярдів – це суверенні гроші Росії, з ними буде важко, їх реально буде важко забрати. Між ними є майно олігархів російських на Заході, приватне майно, яке забрати сам Бог велів. І однією з основних перепон в нашій адвокації на Заході для забирання цього майна було, друзі, ну ви в себе заберіть. Так. Ви перш в себе заберіть, а потім нам розповідайте. От, слава Богу, процес забирання почався. Якщо все буде добре, то ми очікуємо, що позови в антикорупційний суд підуть за місяць. За місяць, відповідно, там ще 20 днів розгляду, 30, за 2 місяці ми будемо мати вал конфіскованого майна. І от маючи ці інформаційні приводи, ми повернемось до дискусії з нашими західними друзями. На 8-му місяці війни чи буде що конфісковувати, зважаючи на те, що доволі багато часу було в російських олігархів з приводу того, що зробити з тими активами, які є в Україні? Це чудове запитання. І це питання, цим питанням ми змушували владу ще ворушитися в цьому процесі. Бо я теж не розумію, чому так довго. Закон, який дозволяє це робити, діє п'ятий місяць. П'ятий. За цей час ні суб'єкти подання СБУ, Нацбанк, Офіс Президента, Верховна Рада, Кабмін не поспішали з цією історією. Бо кого подавати було вже зроблено, аналітика була проведена. Юридично не подавали. Подали на кінець. Чи за цей час активи могли змінювати власників? Могли. Активи Мураєва позмінювали. Ще кілька ми вже бачимо, що позмінювали. Але ось тут догнати буде важко. Але я оптиміст. Багато заберемо. Но ми собі записали, які активи ми знайшли, які поміняли власника. І ми все це будемо питати в оцих чотирьох суб'єктів подання. Що трапилось? Взагалі, скільки часу має пройти от від моменту, припустимо, коли ухвалене рішення судом? Судом. І до того, як ці ресурси, ці активи потраплять до української казни? Чудове запитання. Там яка логіка? Суд каже, забираємо. Після цього Кабінет міністрів визначає, хто займається активами. Це може бути спеціалізована там агенція, в нас є агенція з управління арештованим майном, з якою куча проблем. Так. Куча проблем. Я би не давав їм зараз майно, відверто вам скажу, але це від Кабміна залежить. Або Кабмін може віддати майно фонду управління державним майном, яке очолив пан Умєров і до якого я з величезною повагою ставлюся. І результати якого говорять, що він, мені здається, зможе ефективно майном розпоряджатися. Що з цим майном? Від майна, від активу залежить. Наприклад, величезний Ocean Plaza в Києві, де оренда вже куплена, де вже постійний прибуток капає, він відкривається ось на днях буквально. Якщо майно будуть продавати, довша історія, це підготовка до продажу. Продали, капає в бюджет. Не хочемо продавати, заморозили, віддали армії під склади. Ну, є ж куча логістичних потреб. Зекономили на цьому, перемогли в війні, продали. Тут вже мудрість управителя. І я би не давав в армії 100%. Це буде ж окрема комунікація з Кабміном. Не віддавайте армії, віддайте фонду. Армія – це ось ця агенція інституції. З управління арештованим майном. Так. Тому що просто співзвучно. армія і буде те саме, що зі Львовом. Зі Львовом, так. Це мені наука. Від початку повномасштабного вторгнення, від 24 лютого, ще станом на початок вересня, Україна отримала міжнародної допомоги вже на 17,5 мільярдів доларів. І ми так розуміємо, що це не кінець. На вашу думку, наскільки ефективним є зараз контроль за використанням цієї допомоги? Гарне запитання. У нас історично, як в організації, складні стосунки з будь-якою владою. Це нормально. У нас така роль. Говорити про погане, а не про хороше. Наша інституційна функція.
З того, що бачимо ми зараз, от прям я буду максимально відвертий, влада не краде з бюджету, бо він на 60% формується західними грошима. Є розуміння, що якщо тут почати зараз красти, то ми просто не будемо отримувати грошей з Заходу. А без цих грошей нема за що платити зарплати військовим будь-кому. Тобто це гроші, які дають нам жити і воювати. Чи це означає, що не крадуть? Ні, не означає. Намагаються сформувати паралельні фінансові потоки, щоб їх там, їх розпилювати. В чому... Але найголовніше, великих схем крадіжки з бюджету, які наповнюються західними донорами, немає. На найвищому рівні? На найвищому рівні. Ми не говоримо зараз про мілкі історії. Угу. Їх завжди буде багато. І це хороша новина. Це означає, що в політичної еліти, принаймні в ключових людей, я розумію, чого не можна робити. В чому проблема? Ми бачимо, що оці, знаєте, спроби створити паралельні потоки тяжіють до ставання системними. Я так кажу, вони ще не стали системними, але тяжіють в той бік. У мене прохання до політичної еліти. Друзі, зупиніться. От я зараз навіть не про якісь історії ціннісні. Не можна пояснити конгресменам, що ці гроші вкрали, але не зовсім з бюджету. Типа це кешфлоу згенерований державним підприємством, частина власності якого є недержавною. Ви крадете в себе. Тому, друзі, от я прям благаю вас, не робіть зараз цього. Не треба. Але я наголошу ще раз, ці історії зараз не є системними. І це хороший сигнал. На вашу думку, який тут можна використовувати засіб контролю? Ну, я маю на увазі парламентський контроль посилювати, можливо, громадський контроль посилювати, давати більше повноважень саме громадянському суспільству для контролю за цими грошима. Можливо, західний контроль? Давайте разом пороздумовуємо. Який Давайте. Контроль в нас, наприклад, в громадянського суспільства, в медіа і в НАБУ? Ну, в правоохоронної системи, ми бачимо скоєний злочин. Громадянське суспільство бачить у всякому разі на місцях, що відбувається. Я дійшов до того, що коли ми вже бачимо злочин, то це все проблема. Бо ми його побачили, ми маємо про нього говорити, а не будемо його реалізовувати. І це б'є по країні. Що зробити для того, аби, скориставшись цими повноваженнями, попередити цей злочин? Максимально відверто. Це наша давня дискусія про формат Служби безпеки України. Угу. Чому в теперішньому форматі служба не є ефективною? Бо вона собі суміщає дві світоглядово різні функції. Вони і правоохоронці, і спецслужба. А між ними є світоглядова різниця. Правоохоронці карають за зроблене, щоб інше неповадно було. Вони працюють, відбувся злочин, покарали. В нашій ситуації вже пізно, бо злочин відбувся, скандал на весь світ. Спецслужба працює з недопущенням злочину. Вони на рівні задуму ламають злочин. От оцю роботу СБУ не робить. А мало би робити. І реформа СБУ потрібна була за 2 роки до війни, коли ми про це говорили і сварилися з владою. Ось так мало би. Як на мене, мало би бути ось так. Тим більше в країні, яка воює. Віталію, даруйте, що вас так назву, але ви для мене певним чином такий вершник апокаліпсису в боротьбі з корупцією. Верхи на центрі протидії корупції. Як ви докотилися до того, що ви займаєтеся боротьбою з корупцією? Що вас до того спонукало? Ну, це довга така ціннісна дискусія. Я не планував, якщо коротко. Ну, ніхто нічого не планував, я не планував бути телеведучим. Я довший час працював в українській поліції як консультант, працюючи з народними депутатами, допомагаючи їм, власне, в як конвертувати політичний вплив в реальні зміни. В тій роботі я побачив, що в усіх країнах є корупція, це правда, навіть в США вона є. Просто десь вона виключення, в Україні вона була не просто правилом, а ціллю і засобами політики. Політика була ради корупції, і способом корупції. В такій історії країна не виживе. Ну, ефективною не буде точно. Ну і так склалося, що я зрозумів, що частиною реалізації мого покликання, чому я тут, чому я живу, є працювати в цій сфері. Якщо коротко. Я не планував. Я добре розумів,
наскільки нелегким завданням це буде, бо я був всередині процесу, я бачив, як це все збудовано. Ми такі були хворі на голову, що ми в 13-му році, на початку 13-го року, ініціювали справи проти Клюєвих на той час, в Австрії. Я так розумію, що нас тільки того не вбили, що вони не зрозуміли, хто за нами. Якийсь молодь, хто за ними. І поки вони розбиралися, Революція Гідності і все промайнуло. Я так зрозумів, що ви поки що не збираєтеся йти з цього поля бою, будете воювати до кінця. Ну так, поки є купа роботи, на жаль. Добре, ну тоді я бажаю вам в тому успіхів. Дякую, Віталію, за цю розмову, було дуже цікаво. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава.